виконання гімну та урочисте покладання квітів. Так в Миколаєві відзначали День Соборності України. Його традиційно святкують 22 січня, в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, яке відбулося в 1919 році. Проводячи дані заходи, ми завжди залучаємо молодь, тому що саме молоде покоління наше, наші діти, наші підлітки, вони повинні знати, наскільки важливо дані події для нашої України. Ми розуміємо, що як 100 років тому, так і зараз ворог є. І Україна повинна бути незламна, єдина і нескорена. Захід був організований Миколаївською обласною військовою адміністрацією. Його провели на 2 локаціях – біля пам'ятників Тарасу Шевченку та Героям Небесної Сотні. Зробили покладання квітів біля пам'ятника Небесної Сотні, бо саме в ці дні були перші жертви під час Революції Гідності, яка знову ж таки ідеєю головною було створення незалежної європейської демократичної держави України. В зв'язку з воєнним станом захід не анонсували, аби не допустити скупчення людей. У цьому заході прийняло участь 15 осіб, порушень громадського порядку не допущено. Коментуючи події січня 1919 року, історик Ігор Ніколаєв каже, в Миколаєві тоді Українською радою та міською думою був утворений об'єднаний орган – робітничий комітет. 13 січня цей комітет ухвалює резолюцію, де підкреслюється, що Директорія Української Народної Республіки може розраховувати на підтримку революційної демократії, яку представляють представники Миколаївщини, але при умові, якщо вона відмовиться від угоди з союзниками, тобто Антантою, і розпочне націоналізацію великої промисловості та передачу землі селян. Знову ж таки, навряд чи директорія могла прийняти ці умови, тому що для директорії Антанта була їх ключовим союзником. Далі Миколаївщина військовим шляхом опинилась під контролем Антанти, згодом під більшовиками. Водночас універсал директорії про злуку УНР і ЗУНР, каже, вже наприкінці 1919-го втратив свою чинність. Вже через 2 тижні після акту злуки більшовики входять до Києва, і в березні місяці уряд УНР на чолі з Петлюрою вже контролює досить невеличку територію – це Житомир та Вінниця. Незабаром поляки окуповують Східну Галичину, а Чехословаччина окуповує Закарпаття. Але необхідно зазначити, що цей акт мав велике символічне значення. Він увінчав соборницькі прагнення українців обох частин, які зародилися щонайменше середини 19 століття. Продовж багатьох десятиліть акт залишався символом віри та ідейним імперативом боротьби за незалежну соборну державу. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.